Тетяна Цуркіна, учитель фізики першої української гімназії імені Миколи Аркаса, переможниця другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018». Щедро ділиться своїми знаннями з учнями, а досвідом з колегами, обожнює новітні технології та вміє заохотити школярів до вивчення фізики. Я дуже рада бачити у нас саме ось цю людину і привітати. Я багато чула про неї, знаю від найближчих людей і дуже рада вам представити Тетяну Цуркіна у нашій студії. Пані Тетяно, ви посміхаєтеся. Я знаю, що ви з нетерпінням чекаєте початку нового навчального року і діти також чекають на зустріч із вами. Тому що особистість вчителя для багатьох дітей відіграє вирішальну роль у житті. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо про реформу школи очима вчителя, тому що ми спілкувалися і з дітьми, і з посадовцем. А зараз хотілося почути думку людини, яка не тільки чекає вказівки зверху, що ось прийдуть реформи і все зміниться, а яка сама, власне, є одним із тих рушіїв реформи. Я знаю, що діти дуже люблять ваші уроки. Як ви вважаєте і як ви бачите найперші кроки реформи? Нова українська школа. Ну, справа в тому, що, на мою думку, от якщо взяти і узагальнити все, що я побачила, все, що я почула для себе, то, відповідно, я бачу, що всі зміни спрямовані на те, щоб не просто дати знання учням, а дати, навчити їх реалізовувати ці знання, застосовувати ці знання у навколишньому світі, у побуті, у майбутньому професії. Тому і так багато з'явилося останнім часом різних напрямів. Ну, наприклад, тут багато хто чув про STEM освіту, так, коли діти відповідно готуються до своєї майбутньої професії, опанують якісь практичні навички. Дійсно, що є така теза, може, приклад наводять, кажуть, що сучасний учень – це як фарширована риба. Начебто риба не плаває, так? Тобто знання вони там мають, але застосовувати ці знання – це вже інша справа. Тому усі заходи, на мою думку, нової реформи саме спрямовані на те, щоб зробити дитину ці знання практично корисними. В принципі, це не дуже нове, але переважний акцент в нової концепції, так, він, на мою думку, полягає саме в цьому. Саме практична значущість знань, які отримають учні. Чимало змін для першачків, для учнів молодшої школи. А от у старшій школі, що б ви могли відзначити? І як, власне, фізику можна застосувати у повсякденному житті? Ну, по-перше, що стосується змін. Звісно, що моя парафія – це середня та старша школа. І, відповідно, зміни, які відбуваються там, знову ж таки, у нас проводяться різноманітні заходи, що стосуються впровадження STEM-освіти. Діти залучаються до розробки різних проєктів, відповідно, практичних проєктів, презентують якісь свої винаходи, пристрої, які вони роблять і таке інше. Багато, як завжди, от у нас були вже введені навчальні проекти, які також допомагають побачити учням, що їх знання знадобляться їм у майбутньому. Що це не просто якісь сторінки підручника, які вони прочитали та забули, що на наступному своєму житті вони зможуть використовувати, показують саме де. Це по-перше. Як впроваджується, за допомогою чого? Ну, у кожного методика своя, є у кожному предметі є свої наскрізні лінії навчання. І у фізики вони також є. Це не простий предмет, і витребує величезної уваги, напруження зусиль і мотивації. От як ви мотивуєте дітей, щоб вони вивчали фізику, щоб їм було цікаво, щоб вони прагнули щось нове знайти, ось якісь проекти розробляєте з ними? Дійсно, справа в тому, що, правда кажуть, що хімія, фізика – це… Бачите, наш оператор в прямому ефірі ніяк не заспокоїться, а у вас таких щодня декілька класів. Декілька класів, різні діти. І їх треба замотивувати, а вони хочуть літачки так запускати, Антоне. Ну, звісно.
Якщо Антон запустив зараз літачка, то йому відповідно, мабуть, не цікаво. І тому, перш за все, ну це моя особиста думка, перш за все, треба зробити свій навчальний предмет, а мій предмет – це фізика, цікавий. Бо, як казав Альберт Ейнштейн, правильно навчає той, хто навчає цікаво. Тому, коли розпочинається вивчення фізики, перший урок, на який приходять діточки, так, то, відповідно, це повинно бути щось яскраве. Я завжди пропоную переглянути низку цікавих дослідів. Звісно, деякі з них, я кажу, що не треба повторювати вдома самостійно, тільки за допомогою батьків, бо мало, ну, мало що може трапитися. І, відповідно, на першому уроці я в їх очах постаю у ролі такого чарівника, фокусника, який показує. Але потім за цим дослідом йде пояснення. І таким чином діти розуміють, що фізика – це не сторінки підручника, це світ навколо них, це вміння пояснити його, вміння зрозуміти його. А нестандартні ситуації, як от літачки літають у вас на уроках, як ви себе поводите і що, сідає двійка? Антоне, сідай, тобі двійка сьогодні. Так, що ви робите? Знаєте, чесно кажучи, от ви зараз, пане, прямо приголомшили. У мене, ну я не пам'ятаю, давно... Літачки не літають. Літачки не літають. Мабуть, вже це інше покоління дітей, і про це теж треба вести мову. Вони вже інші, вони вже не літачки, вони літають не з літачками, вони літають зі своїми гаджетами. І для того, щоб, а це є велика проблема на уроках вчителів, бо якщо дитина використовує ці гаджети, відповідно, вона відволікається для уроків. І я в цьому відношенні вирішила піти іншим чином. Я вирішила застосувати ці мобільні телефони у себе на урок. Не можеш побороти, треба очолити, так? Так, так. І відповідно очолити і використати. У мирне русло направити. У мирне русло. Яким саме чином ми використовуємо мобільні гаджети та різноманітні хмарні технології? Справа в тому, що от паралельно якби ми працюємо в двох напрямах. З одного боку, ми навчаємо за допомогою мобільних технологій дітей та хмарних технологій, а з іншого, ми навчаємо, як працювати з цими технологіями вчителів. Так ось я вам хочу сказати, іноді діти, вони швидше опановують оці новітні технології, ніж вчителі. Ну, зрозуміло, що це інше покоління. І, відповідно, треба ставитись до цього з розумінням. І ми використовуємо різноманітні тести на уроках. Причому ці тести можуть проводитися у вигляді гри. Граємо у кахут. Діти приходять, їм дуже це подобається. Вони відчувають себе не просто учнями, а сучасними учнями. Приходять на перервах, готуються до уроків, готують свої гаджети, підключаються до пін-кодів і з радістю їм подобаються такі форми навчання. Чи не просто роблять зауваження, прибери улюблену іграшку, ні, а її залучають на уроках, до уроку. От якщо звичайні вчителі, вони кажуть, піднімайте руку, а я кажу, піднімайте, хто виконав завдання, ну, за QR-кодом, наприклад, то піднімайте вгору мобільний телефон, але екраном до мене, щоб я могла побачити, читати. Там заставочка буде, що завдання виконане. І, звісно, це приводить їх захоплення, але тут є такий невеличкий момент. Справа в тому, що все повинно бути доречним. І якщо застосовувати тільки мобільне навчання, це теж ну, не вихід з положення буде. Відповідно, треба знайти той момент уроку, на якому цей прийом, ця якась вправа, інтерактивна робота з гаджетами, з мобільними телефонами, проходження тестів, воно є доречним. Бо тикати усі моменти уроку – це нічого доброго не дасть. Повинен бути все ж таки результат. Ми повинні спрямувати учнів на результат. Тим більше, з кожним роком ЗНО з фізики обирають все менше і менше кількість учнів, це по-перше. А по-друге, дуже важко проходити оцей прохідний, ну, поріговий бал, набирати, а потім вступати. І ми бачимо, до речі, зі вступу, коли казати, діти вступають так, в навчальний заклад, вони можуть пройти з набагато меншими балами фізики, наприклад, ну, там, хімії, інших природничих наук, ніж гуманітарних предметів. Це факт. А скажіть, будь ласка, необхідна фізика зараз от сучасним дітям?
ну як, якщо фізика – це наука про природу, ми частина цієї природи. Не розуміти фізики – це відповідно не розуміти себе. От як ви доводите дітям, що потрібно вивчати фізику? От говорить, я буду вступати там на журналістику. Для чого мені та фізика? Що ви відповідаєте таким дітям? Ну, відповідно, я задаю якесь питання. Ну, я наводжу приклад. А якщо твоя дитина запитає тебе, ну, скажімо, а звідки дунає вітер? А якщо ти, наприклад, повинен бути, ну, якусь розглядає якусь практичну ситуацію, так, яка може трапитися з цією людиною у майбутньому, що вона буде робити? А чому ти обираєш отакий варіант відповіді? А чому, наприклад, ну, різноманітні приклади можна зараз наводити, ти обираєш саме ось... От наведіть приклад, буде простіше, тому що батьки учнів щодня стикаються із такими запитаннями. Ну, якщо ти ну, ще маленький, да, учень. Ну, наприклад, діти обожнюють цей приклад. От питаєш, діти, от ви вилізли з холодної води, зараз літо спекотне, у вас шкіра покрилася мурашками. Так? А чому вона покривається мурашками? І наводиш приклад, якщо вони спочатку не можуть пояснити, бо холодно. А чому саме мурашками, якщо холодно? Тоді ми, наприклад, згадуємо кішку, якщо вона йде на мороз, в неї також дибкіше стає. А чому? Тому що між шерстинками повітря, і таким чином вона збільшує проміжок повітря. Повітря – поганий провідник тепла, і відповідно це теплозахист. Але у нас же теж волосяний покрів, і ці волосинки намагаються якби створити захист такий своєрідний для нас, людей. Ну, це як зацікавлення учнів, наприклад, якого? В восьмому класі навчаються. Або на гілці два горобця от сидять. Один такий гладенький, прилизаний, пірячки гладко лежить, а іншого у усі боки. Скажіть, будь ласка, а якому з них жарко? І діти першу відповідь, яку дають, ну як же, от він пір'ячко розкинув усі боки, йому жарко. Але насправді справа в тому, що, знову ж таки, він створює відповідну термоізоляцію, і це цікавить дітей. І, до речі, проекти навчання, які ми виконуємо на уроках фізики, вони також мають практичну спрямованість. Один з останніх проєктів, діти виконували проєкт такий, там, що стосується енергозбереження, як зберегти тепло у власній оселі. Вони перевіряли з допомогою. Це також фізика. Це також фізика, звичайно. І ця проблема зараз у сучасному суспільстві вона є, до речі, досить актуальною. Які заходи? І ви знаєте, якщо чесно, як вчитель, ну я б знала, да, приблизно, що я могла якось зробити прогноз, що буде, що вони мені предоставлять, які результати, які способи, методи, але вони мене дуже здивували. Отже, у вас серед учнів розробники нових технологій. Можна і так казати. Я вам дякую за цю ранкову розмову, дякую за те, що завітали, знайшли час у свої серед своїх власних справ. Побажаю вам доброго ранку і вдячних учнів, і, звичайно, розумних батьків, які скористаються такою чудовою можливістю поспілкуватися з вами. У свою чергу побажаю своїм учням і усім учням, щоб вони гарно вже закінчилося літо. Я сподіваюся, що вони всі набралися сил, наснаги, гарно навчалися, радували своїх батьків, своїх вчителів, і відповідно самі вони отримували задоволення від навчання. Дякую. А скажіть, будь ласка, у вас бували випадки, коли ви чомусь навчалися від ваших учнів? Звичайно. Це ну, гарний той вчитель, який кожен день він щось навчається. Взагалі-то робота саме з дітьми, вона не дає нам заржавіти, так би мовити. Вони завжди приходять, приносять щось новеньке, навчають мене. А скільки вони вигадують, ну, якихось способів, яких обійти тести, десь хитрувати, використовують VPN, наприклад, щоб тест двічі пройти. Відповідно, я з ними також навчаюся. Дякую вам за відвертість.